Сьогодення просто вимагає від нас отаких будівництв. Просто тих хворих, щоб не відсилати в інші лікувальні заклади, і ми можемо лікувати самі, то навіщо це робити? От ми створюємо такі умови для таких хворих. Сучасний ремонт, нові меблі й техніка, а найголовніше – повноцінна кваліфікована медична допомога. У Хмельницькому військовому госпіталі готуються до відкриття лор-відділення. Для цього взялися не за будівництво, а за ремонт приміщень. Якщо так дивитися, подивитися на потолки, на стіни, на двері, вікна дали волонтери. За їх, ну, вони допомогли в цьому питанні. Батареї закуплені теж на кошти волонтерів. Тобто, практично, дуже великий відсоток – це є допомога благодійних організацій і волонтерів, якщо так говорити в цілому. Не обходиться без волонтерської допомоги і в процесі ремонту. Ось ці молоді люди погодилися полишити власні справи та за спасибі попрацювати малярами. Приїхали сюди не тільки з Хмельницького, але й з Вінниччини, з Тернопільщини, з Рівненщини. Тобто всі долучаються до цієї спільної справи, яка зараз наразі потрібна нашій армії. Все безкоштовно, тільки... Абсолютно. Ну, думаємо, що кашею може дадуть нам спробувати військової каші. Завершити усі роботи у медичному закладі планують до кінця цього року. Загалом у лор-відділенні буде не лише стаціонарна 25 ліжкомість, а й операційна із сучасним обладнанням. У даному відділенні, яке зараз будується, буде надаватися досить високоспеціалізована медична допомога із застосуванням висококласної апаратури. Такого на даний момент в Хмельницькій області не виконується. Такі операції. Це буде виконуватися ендоскопічна ринохірургія. Можна сказати, ми одні з перших, хто повноцінно це впроваджує в Хмельницькій області. Оновився у госпіталі і стоматологічний кабінет. Він поповнився сучасною технікою. Лікарі кажуть, таке устаткування дозволить повернути здорову усмішку значно більшій кількості бійців. Потік різко збільшився мобілізованих бійців з різким погіршенням стану, скажімо так, стоматологічного здоров'я. В зв'язку з тим, що більшість з них не сановані, досить запущені випадки, пробуємо вже на демобілізацію підготувати, щоб вони мали якийсь хоч охайний вигляд, ну, посмішку. Така новенька техніка у госпіталі з'явилася завдяки наполегливості керівництва закладу та небайдужості влади. Саме вона із місцевого бюджету виділила кошти на стоматологічний апарат. Ми отримали нову стоматологічну установку, яка була придбана за 152 тисячі гривень, та саме, що покращить нам надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям нашого гарнізону. Нагадаємо, у Хмельницькому військовому госпіталі військовослужбовців Збройних сил України лікують безкоштовно. Надія Драганчук, Максим Захарченко для інформаційного випуску.